Намет Самскара – це своєрідний невідомий всесвіт візуальних образів, в якому, на думку автора, єдиним стимулюючим фактором людської свідомості залишається мистецтво. Особисто ставитися до теорії академіка Вернадського про те, що космос є живим. Я абсолютно переконаний, що космос є живим, і він з'явився через свідомість. Відповідно, свідомість і є визначенням Всесвіту. Навіть на молекулярному рівні я відчуваю космічну енергетику в потоках, які пронизують усе живе. Тому я намагаюся трансформувати цю енергію у мистецтво. І взагалі, коли я прийшов у цифрове мистецтво з традиційного, я не побачив великої різниці, окрім форми енергії. Особисто для мене передавання своїх відчуттів через мистецтво за допомогою електронного середовища є більш природнім, ніж, скажімо, використання фарб, пензлів та паперу. Наша уява, наші думки – все це електронні імпульси в нашому розумі. Саме тому я використовую цифрові технології у своїй творчості і в сьогоднішньому шоу. Аїстов, на вашу думку, чи можна андроїда Джонса вважати своєрідним провідником між нашим світом та космосом? І якщо так, чи можна стверджувати, що він, можливо, постійно перебуває на цьому зв'язку? Ну, діло в тому, що він не тільки провідник між чоловіком і космосом, він провідник між сучасними цифровими технологіями і іскусством, тому що ортодоксальне іскусство, воно довго сопротивлялось тому, що в діджитал-мірі можна створити щось унікальне. Некоторі художники можуть сказати, ну да, от зараз дуже багато людей можуть нарисувати щось в комп'ютері, але Ендрю – це чоловік, який рисує 6 лет, в 15 лет він вже рисував в Лос-Анджелесі портрети на вулиці і зарабатував там себе на життя, а в 21 год він пересел на планшет. Поэтому, как, скажем, Бэнкси в стрит-арте, это в цифровом арте Эндрю, это реальный мастер, это художник, который настоящий мастер. Он не только технарь гениальный, но у него еще прекрасные мысли. Як відомо, стародавні греки розпізнали природу атому дуже давно. При цьому вони не мали спеціального обладнання, комп'ютерів новітніх і таке інше. І тому дехто стверджує, що тут не обійшлося без НЛО. Як ви ставитеся, існує воно чи ні? У світі існує дуже багато загадок, і НЛО – одна з них. Є теорія, що у Всесвіті близько 6 мільярдів планет, які можуть потенційно бути заселеними живими істотами. Але коли ми отримаємо підтвердження цьому, я не знаю. Особисто я мав декілька містичних досвідів, проте очевидно, що підтвердити їх з точки зору науки ніхто не зможе. Андроид завоевал большое количество людей в современной музыке, потому что музыка современная, электронная музыка, она также создается на компьютерах. И люди могут сказать, ну, это не классика, это не Моцарт, не Бетховен, но тем не менее никто хорошо не может написать электронную музыку, если у него нет глубокого понимания звука, чувства, ощущения. И поэтому такие диджеи, как Типпер, которые работают, известные во всем мире с андроидом, они, безусловно, ценят звук и картинку. Вот здесь, в нашем проекте «Самскара», это все совмещено. «Самскара» вообще на санскрите обозначает впечатление, глубокое переживание.
И мы считаем, что дом, full дом, планетарный формат, это самый-самый такой immersive формат, который только существует на сегодняшний день в мире, доступный. И вот в этой связи мы делаем именно эту выставку в Киевском планетарии. То есть планетарий становится не просто местом, где наука или образование встречаются друг с другом, с новыми технологиями, а где наука, образование, искусство, культура, духовность объединяются в один уникальный проект. Знаєте, чи є щось спільне між тим Всесвітом, який ми бачимо в телескопах Хаббл, і вашим Всесвітом? Якщо так, тоді що саме? Саме завдяки телескопам Хаббл ми дізнаємося про те, що таке Всесвіт. Я, звісно, не можу сказати, що передаю у своїй творчості те, як виглядає космос, базуючись лише на наукових відкриттях та роботах. Проте мені подобається, що певна інформація дозволяє нам уважніше вивчати світ навколо себе. І, до речі, одним з принципів шоу, яке ми представляємо у планетарії, є те, що у цьому місці можна показати зовнішній всесвіт, яким я його бачу, а також внутрішній, який є не менш цікавим.